Головний лікар госпіталю Володимир Федоришин каже, що навіть і не очікував на такі гостинці із Городенківщини. Однак одразу ж із колегами вирішив, що їх треба передати на схід, адже бійцям на передовій буде приємно отримати такий подарунок із тилу. Садочки, і школи, і гімназія, і майже кожен куточок Городенківщини привіз ту чи іншу допомогу в наш госпіталь. Ну, ми вирішили передати через наших славних капеланів цю допомогу на схід України для наших бійців. Також частина цієї допомоги буде розділена для бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади. Якраз зараз свято таке гарне для дітей, ну, ми, думаю, і дорослим подаруємо цей день Святого Миколая. Військовий капелан Грім приємно вражений тим, що саме госпіталь, де лікуються військові, передає подарунки на схід. Бо, як він каже, самим його пацієнтам потрібна допомога. Тому із задоволенням вирішив відвести гостинці у зону антитерористичної операції. Мені дуже приємно, що госпіталь, який дійсно потребує найбільше вкладень тут, ще нам передає на передову, уділяє, точніше, знайти подаруночки, які будуть хлопцям на передову. Зараз ці подаруночки будуть їхати в найбільш гарячі точки. Це є Авдіївка, там, де стоять наші хлопці, Мар'їнка, Станиця Луганська. І дуже приємно, що якраз оця акція буде до Святого Миколая, вона є, тим більше, вона, так можна сказати, якась, ну, може, і навіть не то, що ювілейна, а така сердечна. А госпіталь і надалі збиратиме допомогу на схід. Однак і для його пацієнтів будуть подарунки. У День Святого Миколая для них виступатимуть місцеві артисти. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».